Олександр Малют демобілізувався ще восени минулого року. Одразу ж написав заяву на отримання земельної ділянки у 5 соток під дачне будівництво. Чоловікові вже надали навіть дозвіл на виготовлення технічної документації. Аж раптом виявилося, вільної землі немає. Сказали прийти на 50 заявлень по виділенню, тобто 5 соток возле моря. Сказали, що буде в Рибаковці, возле бази відпочинку «Почтовик». Потім сказали, що там як місць вже нету, перекинули нас на косу, в край. Потім сказали, що теж нету, перекинули нас на Лугове. Демобілізований військовий Олександр Луговий розповідає ту ж саму історію. Написав заяву на отримання землі, а ділянка, котру пропонували чоловікові, вже зайнята. В одному місці обіцяли, нет місць, в другому місці зайнята, де є типа свободна земля, там нам поначалу должны были давати. Оказывается, свободной земли в районе Рибаковки нет. Есть. Откуда хочешь, только не для рибаковских. Чоловіки розповідають, ділянки насправді отримали інші люди. Зокрема, ті, хто, почувши, що землю виділятимуть під приватизацію, швидко оформили документи та всунулися поперед атовців. Ось це найбажаніша територія на так званій першій лінії, тобто одразу біля моря. Цю землю мали нарізати по 5 соток і роздати учасникам АТО. Утім, ділянки отримали зовсім інші люди. Серед щасливих власників, хто би міг подумати, двоє колишніх співробітників прокуратури, чоловік чиновниці управління архітектури та містобудування, мати судді апеляційного суду та інші зовсім непрості громадяни. Утім, дехто з них запевняє, навіть не знає про якусь там землю. Ні, я ще нету, і ніколи не було. А могли використовуватися вашим паспортом? Ви паспорт не теряли? Ні. А паспорт тоже в очереди моей. Апелляционный суд, да? А муж работает в заводском районе судья. А ось чиновниця управління архітектури та містобудування про чоловікову ділянку добре обізнана, адже саме її відомство і погодило відведення йому землі. Утім, каже, все робилося в законному полі. Ну, він же такий же громадянин, як і всі люди, які мають право, чому я не можу конституційним правом використовуватися. Ну, це... Йому так точно такі ж були прописані умови, ніяких поблажок і ніяких нічого. Причому тут мій муж. Всі землевпорядна документація, яка к нам поступала, вона поступала всім однаковим. Буде то мій муж, не буде то мій муж. Всім однаково писалось за умови розроблення містобудівної документації. Я нікому не давала указання, тільки моєму мужу. Там всі були ділянкам однакові умови прописані, в тому числі і мужу мою. Чому певним людям земельні ділянки погодили, а першочерговикам бійцям АТО нічого не залишилося? Голова райадміністрації, до речі, колишній так званий кіборг, запевняє, усі землевідводи за останні 2 роки перевіряються. Якщо виявиться, що ділянки роздавали незаконно, розбиратиметься суд. А зараз при адміністрації планують створити таку собі раду атовців, щоб вони самі контролювали, кому відходить обіцяна земля. Щоправда, здається, ініціатива запізніла. Я хочу, щоб вони зробили робочу групу, яка буде займатися якраз як в місті, займається цією очередю, яка буде дивитися, кому видавати, за які заслуги, розумієте? Тому що у нас зараз є багато псевдоатошників, які просиділи десь в районі Дніпропетровська, да, я не побоюсь сказати, я просто знаю. Вот. А документи у них, або там приїхали в Маріуполь на 3 дні, вот, і потім отримують удостоверення учасника бойових дій. У прокуратурі ж приголомшили, ніхто взагалі не мав права отримувати ці ділянки. Встановлено, що 31 особі незаконно чиновниками районної обласної адміністрації та Держгеокадастру виділені земельні ділянки для дачного будівництва, що заборонено законом, оскільки землі прибережній захисній смузі можуть виключно перебувати або в державній власності, або ж надаватися в оренду для рекреаційних цілей. За даним фактом зареєстровано ряд кримінальних проваджень, де буде перевірена, зокрема,
корупційна складова виділення цих земельних ділянок. Тобто бажані ділянки біля моря насправді мали належати лише державі. Теоретично тепер тим, хто невідомо яким чином встиг оформити землю у власність, доведеться її повертати. Решті ж шукати собі іншу ділянку. Територія нібито є, і хоч зараз вона знову таки за дивним збігом обставин у власності сільгоспідприємства, однак віддавали її із порушеннями. Тож повернути у державну власність, мовляв, і наріжуть бійцям АТО. Вистачить 110 особам. Утім, це лише теорія. За практикою ж весь цей процес може перетворитися на багаторічні судові баталії, адже українців аж надто псує саме земельне питання.